Справи не відпускають на обід? Тоді замовляйте бізнес-ланч від кафе «Добробут» з доставкою. Ваші улюблені страви миттєво прибудуть до вашого столу. Ми ретельно складаємо меню та пропонуємо нашим клієнтам різноманітні варіанти комплексних обідів, які змінюються щодня. У п'ятницю на відвідувачів чекали смачний гороховий суп, спагетті з тюфтелею, корисний салат з квашеної капусти та, як зазвичай, кава на вибір. Совершенно случайно открыл для себя бизнес-ланч в торговом доме «Добробут». Имел возможность попробовать меню 5 дней, ассортимент. Получил огромное удовольствие. Нет, как для мужчины, для под 100 кг веса лучше не придумаешь. Вкусно, быстро, качественно, достаточно по объему, доступно по цене. Прекрасное обслуживание, комфортная атмосфера. Хорошая возможность освободить себя и своих родственников от домашних хлопот в обеденное время. Рекомендую всем. Единственная у меня просьба, предложение к администрации в качестве бонуса включить помимо кофе, ну скажем, чай. Всем бон аппетит! Замовляйте бізнес-ланч заздалегідь, щоб не проголодатися, за номерами або на сайті, які ви бачите на екрані. Ціна – усього 65 гривень.